Господь з вами, І з Духом Твоїм. Читання святого Івангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус промовив до своїх учнів: неможливо, щоб спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоб спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости Йому. І якщо сім разів на день згрішить проти тебе, і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи Каюся, прости Йому. І сказали апостоли Господу: Додай нам віри. А Господь промовив: Коли ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко. І повеліли б цій смоковниці, вирвися із себе з корінням, і посади себе в морі, то послухала б вас. Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Дорогі мої, сьогодні в Євангелії, коли так придивимося, то помітимо, що Євангелія. Толкує нам про три таких справи. Перша справа це так зване згіршення. Згіршення, Можемо там побачити також в цьому писанні малих, недосвідчених людей, котрі є несталими в своїй вірі. Йдеться про згіршення в такому форматі, що. Мої гріхи якось там впливають на інших. Також про це. Але більше йдеться, коли це згіршення йде більш в такому характері, що я прагну, знаючи, що це гріх, знаючи, що це неправильно, хочу просто перед кимсь показатися. І тим самим починаю формувати. Це дуже важливо, формувати совість другої особи. Бо. Згіршення, воно безпосередньо е, належить до так званої деформації совісті. Так? Тобто, коли совість втрачає свою правильну, правильну просту, норму, тобто має, має людині підказувати, як діяти правильно. Друга річ, яку одразу після цього ми бачимо, це про так зване милосердя прощення. І третя справа, яку порушується Євангелія, це віра. Тобто маємо три таких, три таких, можна сказати, і незалежних, але й залежних між собою термінів. А отже, якщо йдеться про згіршення, і, і взагалі, як це може відбуватися, то кожен з нас є покликаний до того, щоб. Тривати в справжній вірі. Тобто, бачите, це останній, останній наш власне, термін віра, він, як би сказати, в першому випадку дуже потрібний. А отже, якщо хтось ламає норми життя свідомо. В такий спосіб хоче, хоче також, в якийсь спосіб може показатися, не знаю, насміхатися з когось і ще, і ще щось іншого, то це може вплинути на другу особу, деформуючи його совість. І ти відповідальний не тільки за свій вчинок, але одночасно. Відповідає за те, що хтось подумає, що це, це норма. Так можна поступати, так можна чинити. Отже, бачите, не тільки можна сказати, що гріх це моя приватна справа. Ну, тут уж ні, не твоя приватна справа, це є справа цілої церкви. Взагалі нема чогось такого, як індивідуальний гріх, так, мій там. Навіть самий-самий-самий скритий гріх десь там, де ти його чиниш, що ніхто не бачить, він все одно впливає на всю церкву. Так як психологічними дорожками, так само і духовними. Впливає на цілу кондицію церкви. Натомість ну, кожен з нас є слабий, і ніколи як згрішить то дивиться на ситуацію, котру, котра зчинилася, і думає: Господи, як я не хотів цього, так сталося. Да, мій вчинок також вплинув на, на когось, то тут дуже, дуже, гарно, дуже гарно нам приходить на допомогу, попросту е, е, таке щось такі, такого, як попросити пробачення. Дуже часто чую, батьки там приходять там, до мене, чи там сповідаються, чи розмовляють. І, Ой, так накричала на дитину, так і це. Я кажу, а про пробачення попросила? Вона така, нащо? Ну, щоб дитина знала, що ти неправильно зробила. щоб дитина розуміла, що те, що ти вчинила, чи там вчинив, є неправильним. Так насправді пробачення воно також є дуже важливою частиною формації чиєї совісті. Тобто ми можемо причинатися навіть після гріхів, навіть після того, як дійсно наша слабкість вийшла назовні, то це пробачення воно просто потребує, щоб воно вилунуло. Прохання, щоб мене пробачили, і також пробачення. Це дуже важливим, залежним елементом нашої, зміну нашого, нашого світопогляду. Бо якщо е, цього не буде, в ну, випадку, наприклад, дітей, ну, то дитина розуміє, що це є правильно так поступати. Значить, я неправильно роблю. І потім, коли виростає, ідентично чинить також зі своїми дітьми. Це дуже дуже важливий момент. І в кінці кінців в цій Євангелії чуємо про віру. Зверніть увагу, апостоли питаються. При... говорять на Йому, Господу, Додай нам віри. А Господь не каже там, знаєте, на. Бери! <сміттє> <сміттє> Або зараз тобі розкажу, як її взяти, так, де взяти, хоча б карту намалював. Нічого такого немає. Тільки каже так, зверніть увагу. Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б їй цій смоковниці вирви себе з корінням і посади себе в морі, то слухала б вона вас. Я в цій Євангелії дуже довго не міг зрозуміти, про що Господь взагалі хотів їм сказати. Це, тобто, ну, напевно, це не є, не є спосіб здобуття цієї віри. Слухайте, ця Євангелія так насправді десь глибоко-глибоко в своєму сенсі хоче сказати: Та да ти вже цю віру маєш. Я тебе вже нею обдарував. Тільки повір, що ти її маєш. Повір, що хоча б, щоб ти її маєш, хоча б. На це гірчичне зернятко. Не можеш повірити, що воно тебе переповнює, окей, хорошо. Ну, повір, що хоча б гірчичне зернятко в тебе є всередині. Так насправді, дорогі мої. Е... Віра, крім того, що є даром від Бога, тобто є чимось, що Господь нам уділяє безплатно так, і своїй благодаті. Вона також є відповіддю нашою на ті норми, котрі ми за своє життя почули. Тобто це слово, котре ми чуємо, те, що Господь нас вчить, наприклад, Господь нас вчить, не вбивай. Ні? Це б, ця норма є, вже вона у тебе є. Тепер попросто візьми і не вбий іншими словами. Прислухайся до цієї норми. І це є віра. Віра, що Бог насправді буде з тобою. Ясна справа, що нам дуже часто здається, що не знаю, когось вбити, щось вкрасти, не знаю, когось обманути. Воно набагато швидше приходить. І видається, якщо, ну, там, не знаю, вкрав не треба працювати, уже є. Обманув. <свист> не треба червоніти. <свист> все нормально пучком. Не знаю, вбив когось, проблеми немає. Так, так воно кажеться нам. Так, так кажеться, що це набагато швидше все це робиться. Так ми, ми собі так уявляємо, собі, що через гріх ми набагато швидше здобуваємо щось. І тому на віру нас не стає. Бо віра каже: не вбий, а терпи. Да. Е, не вкради тільки співпрацюй з благодаттю Божою, з того, що, з того, що тобі Господь дав, і віршу, Господь задбає про тебе. Не обманюй, як і віршу, навіть якщо щось сталося, що дійсно тебе нищить, так, можливо, з твоєї вини, можливо, не з твоєї, але Господь. З цього витягне щось кращого. Це є віра, так насправді, дорогі мої. Це є справжня віра, що дійсно Бог є з тобою. А отже, Господь каже: хоча б ви мали як гірчичне зернятко, це. Знаєте, я колись так подумав, ну скільки Юстин має віри, так Так собі думаю, ну як це як би змалювати? Ну скільки це? Пів кілограма, кілограм. Знаєте, І коли собі подумав, що е, гірчична зернятка, то думаю, ну, стільки то, напевно, маю. <ріст> може, гординя, не знаю. Але, але мені кажеться, ну хоч стільки-то маю. Ну, може, макове зернятко. <ріст> але зернятко воно має то до себе, це дуже важливо пам'ятати, що воно є потенційним об'єктом, котре. Розвивається. Тобто кожне зерно, коли ми його бачимо, ми розуміємо, якщо з ним не було якоїсь там хімічної або якоїсь очистки і так далі, але якщо це справжнє зерно, котре надається до того, щоб рости далі, то ми розуміємо, що воно має потенціал розвинутися, збільшитися, принести більший плід. Отже, навіть якщо ти думаєш, що у тебе цієї віри немає. То я тебе сьогодні переконую, що, напевно, макове, герч... мя... макове зернятко то маєш. Повір в це. І Бог сьогодні каже, що з таким зернятком зможеш гори перевертати. Тільки не пересаджуй всіх дерев в Києві до Дніпра, Ні. але використай цю віру на якісь кращі речі. Так? Але це дуже важливо зрозуміти. Господь вже тебе обдарував усім. Він вже з тобою, він вже хоче тобі допомогти. Бо віра це так насправді сьогодні для тебе переконання, що в кожному твоєму кроці, котре ти зробиш згідно з його волею, Бог тобі благословляє. Він тебе не залишає. Не мусиш ставати на вуха і робити свою волю. Не мусиш ставати на вуха і доказувати всім, що в тебе вийде. Бо Бог каже: я за тебе це буду робити. З тобою, через тебе. Одне точно, разом. Хто там більше, я там, не, я хоч, звісно, Бог. так? Але напевно Бог від тебе також співпраці очікує. Також очікує, що ти будеш з ним працювати. А отже, дивіться. Аказується, ця Євангелія говорить про одну і ту саму річ: що наше християнське життя полягає на тому, що ми через те, що слухаємо Слово Боже, зближуємося до Бога. Через те, що люди бачать, що ми зближуємося до Бога, також зближуються до Бога. І, навпаки, не слухаєш Слово Боже. Грішиш, деформуєш когось іншого. Тобто все віддаляється. Бо дуже багато людей так собі думають, ну, знаєте, там от священники, там, монахині, монахи. От вони там, да, вони, оце вони роблять речі справжні, насправді. Вийде, проголосить слово Боже, цілий храм вислухають їх. Ну от, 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 от І хай вони займаються своїм, да? А ми що? Отже, дорогі мої, ви все. Ви також працюєте в праці, чи в фабриках, чи в якихось офісах. Будь-де. За кожним разом, коли в родині, вже зрештою, ні? де маєш дітей, чоловіка, дружину, не знаю. Там також відбувається цей процес. Там також відбувається процес зміни. І те, що найголовніше, я думаю, в цьому всьому, що не знаю, вже скільки там не йду за Богом, йду то, тобто, але в такому сенсі вже довго, то завжди помічаю, що ще є, о Боже, скільки роботи. Просто ця дорога закінчитись не хоче. Ну, якісь там речі вже поукладені, все, але постійно розсвітлюється якась нова перспектива. Постійно розсвітлюється, що ось тут ще, ось іще й тут. А дивись, що тут можна було би змінити. Знаєте, так цей розвиток колись, то я би навіть собі, мабуть, навіть не уявляв, що можна так думати на тему своїх вчинків, на тему своїх, не знаю, постав, своїх слів, своїх поглядів. А Господь неустанно відкриває більше. Відкриває більше. І щось, що я колись навіть собі уявити не міг, що так можна буде жити. Сьогодні Господь мені підказує, можна ще так, можна і так шанувати другу людину, можна і так шанувати другу людину. Знаєте, дуже часто так як розмовляю з людьми, як, наприклад, тривають якісь там сповіді, приходить людина і каже: я не бачу жодного гріха. Собі, ну, немає. Ну, кажу, а скільки там не сповідався? Він каже, ну, чотири місяці. Думаю, ну, може, і так буває, не знаю, у мене не виходить. Думаю, а Біблію читаєш? Ні. Угу. А молишся? Ну, там як згадаю, там собі щось, може там помолюся, пару, пару здровасяк. Да? Кажу, а, а от, наприклад, якщо йдеться про якусь літературу християнську читаєш? Ні. Він думає, ладно, давай спробуємо. І знаєте, задаю йому якесь, якусь, задаю йому як сказати, ем, спосіб освячення. Ясно, справа не завжди згоджується, але буває, що добре, буду читати, хорошо. Ну, кажу, От почитай, наприклад, це. І так читає, читає, читає. Через місяць приходить ой, щось бачу в собі, і то, і то, і то, і то, і то. Знаєте, Один мені колись так сказав, краще, бо я до вас тоді не приходив. Бо, казується, цього так багато в мені, що це так багато Господь починає розсвітлювати. Що тепер я, я кажу: я, я, я себе чувствую погано. Я кажу, ні, це не погано ти себе чувствуєш. Це, власне, є можливість, що ти зміниш своє серце і інакше будеш дивитися на цей світ. Бо е, жити з такою совістю, котра бачить зло там, де його немає. І добро там, де його немає. Це дуже важко. Бо хоч так людина і живе, то бачить зло, там, де його немає, а добро ну, міняє їх місцями. Так? Е, то, хоч, можна сказати, і трудно її обвинити в, якому, в якісь гріхах, так? то все одно наслідки цього вона несе на собі. Цього невільництва. Тому, дорогі мої, я заохочую вас сьогодні, щоб ви захотіли дійсно чинити згідно свого переконання, котре ти маєш в серці. А також це переконання спробувати поглиблювати. Хоча б такі елементарні речі, як читання святого Писання, читання якоїсь насправді доброї літератури, сьогодні її трошки є вже, або також, слухайте, Дуже класна ректура читання катехізму Католицької церкви. Скільки там, слухайте, речей можна прочитати? Як можна своє життя змінити, ви собі не уявляєте навіть. Тому я заохочую вас до того, щоб все ж таки розвиватися. Такий приклад на кінець скажу, я дуже його люблю вживати. Можливо, навіть не пам'ятаю, чи вживав, чи ні, але е пригадаю вам, що е сьогодні дивимося. як всі дерева скинули листя. І дивимося на ці дерева і розуміємо, що весною вони ці листя знову випустять. Але якщо ми побачимо, що дерево, наприклад, собі зимою так надумається, подумає, так собі хорошо, і скаже: Не хочу листя випускати весною. Вистачить мені. Вже моя корона велика нащо мені більше? То ми про таке дерево скажемо, що воно що помирає. Або ну, вмерло вже, тобто засохло, чи вимерзло, чи що воно там сталося зимою з ним? Але напевно кажемо, що це дерево перестало жити. Подібно є з нами, дорогі мої, якщо не будеш ставляти кроків вперед, не почнеш розвиватися, не захочеш далі розвиватися, то ти вже ходячий труп. Ти є особою, котра вже просто зупинилася в розвитку. Бо розвиток є вписаний в нашу людську природу. Мені видається, можливо, не знаю, надію, що це не єрість, але мені видається, що ми будемо розвиватися всю вічність. всю вічність. Бо всю вічність будемо пізнавати всемогутнього безкінечного Бога. А значить, що ми будемо розвиватися всю вічність, дорогі мої, то привикаємо вже тут. Привикаємо вже тут розвиватися і йти вперед. Амінь.